Причиною різкої зміни погоди став південний циклон, який утворився над Середземним морем і спринтерською швидкістю перемістився на Україну. Зараз його центр знаходиться в районі Кропивницького, тобто Житомирщина знаходиться в орбіті цього циклону, і ми будемо відчувати його вплив ще у неділю та понеділок 19 березня. Часом випадатиме сніг, ситуація погіршиться від посилення холодного північного вітру, швидкість якого зросте до 9-14 метрів за секунду, а пориви будуть досягати штормових значень 15-18 метрів за секунду, що спричинить хуртовини, перемітання снігу та утворення снігових заметів. Температура повітря буде і далі знижуватись. В понеділок стовпчики термометрів на території області опустяться до 9-14 градусів морозу. Нічим порадувати і вдень, бо температура повітря не зможе подолати 5-7 градусів морозу. Але вже починаючи з вівторка, настане період стабілізації погоди, який буде утримуватись весь наступний тиждень. Але хоча циклон вже переміститься далеко за межі України і взагалі припинить своє існування, він залишить за собою зимовий слід. Це полягатиме в тому, що протягом всього тижня нічні температури будуть коливатися в межах мінусових значень, але інтенсивність морозів значно зменшиться до кінця тижня. Якщо в перші дні морози будуть до 9-14 градусів морозу, то наприкінці тижня нічні температури зупиняться на рівні -4, -6. Значно зміниться лише денна температура. Якщо дні, перші дні тижня будуть холодними, -5, -7 градусів, то вже в середині тижня за рахунок сонячних прояснень вона набуде 0 градусів, а наприкінці тижня вже чекаємо швидке підвищення температури до 4-6 градусів тепла.